наші приятелі, Медгорілку п'ють, Медгорілку п'ють. А як вас звати? Ваше ім'я? Аніла. Аніла? Я. А Аніла наливає, а всі гості випива. Дають за много ялі, за много ялі. Посіємо жита, дай поставим копита, даримо гупи, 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 гуп, а чарочка хлоп. Такі 100 лат по-польськи. Так, це навіть по-польськи. А тепер що таке веселе українське? Для пані 100 лат. Дякую. Так косе батько косив я, дали косили солов'я. Woo!